Це філателіст Юрій Ковальков, колишній держслужбовець із 20-річним досвідом. Зараз на пенсії. Каже, у його колекції понад 50 альбомів із марками. Він розповідає, що на національній виставці представив експонат «Польські лауреати премії Нобеля». Це 80 аркушів з марками, присвяченими громадянам Польщі, які отримали Нобелівську премію. Їх було семеро, розповідає філателіст. Він показує марки та листівки, випущені у 1980-х роках, присвячені Марії Складовській-Кюрі. Ця вчена, каже Юрій Ковальков, єдина, хто двічі отримав Нобелівську премію, а саме у галузях фізики та хімії. У 1891 році Марія Кюрі приїхала в Париж на навчання. І ось я знайшов поштову листівку Франції, погашену саме тим періодом. Окремі держави випускає поштовий блок, також присвячений 100-річчю Нобелівської премії Марії Кюрі, ще випущений блок, так званий чорнодрук. Це вже колекційна продукція. А це, каже Юрій Ковальков, аркуш, на якому марки присвячені лауреату Нобелівської премії у галузі хімії Роалду Гофману. Народився в Золочеві, наш земляк. Ми з ним листуємося вже протягом 20 років. Ось на цьому аркуші, власне, розміщений лист, написаний мені, марка присвячена йому, вийшла в Україні в серії лауреатів Нобелівської премії. Це сама марка і її різновид по кольору, і візитка Роалда Гофмана з його автографом. Юрій Заблоцький – доброволець, який обороняв Донецький аеропорт. На філателістичній виставці у Харкові, каже, представив власний експонат «Російсько-українська війна. Відбиток філателії». Ось вам марка з Донецьким аеропортом. Ви знаєте, що від нього там лишилося. Це в 2012-му під час відкриття Донецького аеропорта вийшла марка. Захисникам Донецького аеропорту присвячена марка, а також монета. Це монета захисникам Донецького аеропорту, а це монета День українського добровольця. Ця марка розповідає про бійця. Це вже не марка, це є купон з боку, на якому зображена вежа. От вежа – це було дві найбільш такі тяжкі позиції. Це вежа в аеропорту, звідки велося спостереження і можна було коректувати вогонь. І друга в селі Піски називалося Небо. Це шахта і найвища позиція. Це були найбільш обстрілювані позиції. Чоловік розповідає, що за 5 років на війні отримав 1500 конвертів. Увесь цей час збирав марки. Марочка випущена в Новій Зеландії, присвячена подіям в Україні, на якій зображений Шевченко шиною. Також автографи Підгрушної під час цих подій, вона з синьо-жовтим прапором в Сочі, в Росії виступала. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.